Виграти кошти на реалізацію соціального проєкту громадських активістів навчатимуть, як правильно заповнити заявку, щоб отримати фінансування з бюджету на свою ідею. Це стосується передусім ветеранських організацій, а також об'єднань осіб з інвалідністю. Вони можуть подавати на обласний конкурс пропозиції за такими напрямками, як реабілітація, видавництво книг пам'яті та соціальна підтримка учасників бойових дій. При цьому йдеться не лише про учасників АТО. Ветеранські громадські організації на сьогодні – це не тільки учасники АТО і цих подій військових, які відбуваються на Сході, це ще ми маємо громадські організації, які сьогодні також активно працюють в межах своїх повноважень. Це і Другої світової війни, і учасники бойових дій на території інших держав. На сьогодні потенційними отримувачами фінансової допомоги для здійснення своєї статутної діяльності є 32 обласні громадські організації, які фінансуються з обласного бюджету. Експерти запевняють, особливих труднощів у написанні проєкту немає. Головне – чітко описати та структурувати свою ідею. Перше, він має відповідати тим пріоритетним напрямкам, які закладаються організатором конкурсу, тобто відповідно органам соціального захисту, які бачать, що, там, наприклад, в одному з районів Івано-Франківської області є там певна проблема там щодо підтримки ветеранів, і є можливість залучити громадські організації до вирішення цієї проблеми. Відповідно, проєкт має бути спрямований на вирішення конкретної проблеми. Це може бути там питання працевлаштування, додаткового якогось навчання, там соціальної адаптації, і бути спрямованою безпосередньо на цільову аудиторію. Спочатку експерти навчають представників структур соцзахисту різних рівнів, адже саме вони організовують конкурси проєктів, а відтак проведуть семінари безпосередньо для активістів. Посадовці відзначають, на реалізацію задумів громадських об'єднань на наступний рік в області буде передбачено понад 500 000 гривень. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.